Біля Свято-Успенського собору ПЦУ у Полтаві митрополит Полтавський Кременчуцький ПЦУ Федір освячує автівку. Це автомобіль для наших захисників 103-ї механізованої бригади. Вони захищають Авдіївський напрямок сьогодні. Зазвичай хлопці роблять замовлення, що приблизно їм потрібно. Комусь достатньо джипів, комусь треба тільки пікапи. І від їхніх запитів ми тоді вже приблизно шукаємо те, що підходить. Гроші на автомобіль зібрали за 20 днів. Почали це робити від 9 березня, розповіла голова полтавського батальйону небайдужих Наталія Гранчак. Вартість її 149 тисяч плюс 6 тисяч гривень пішло на пальне, щоб перегнати її від кордону сюди до Полтави. 155 тисяч ми заплатили за неї. Це автівка 2005 року, а 2008-го вона б вже коштувала на 30 тисяч гривень більше. А їм там різниці фактично великої не буде, тим більше враховуючи те, що напрямки такі, що може прилетіти будь-який час, тому ми намагаємося вибирати з того, що їм підходить найдешевше. Авто придбали з грошей за продаж напоїв у Благокаві, у якій працюють волонтери полтавського батальйону небайдужих, розповів митрополит. Сьогодні цей автомобіль вже поїде в місце виконання завдань. Як розповів митрополит Полтавський Кременчуцький ПЦУ Федір, авто відправлять для виконання завдань на Авдіївському напрямку. Світлана Мастепан та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.